світ бачить звичайна людина. Це інший світ. Різкі звуки, роздратованість, обличчя неможливо розгледіти. Все навкруги лякає. Навіть 10 секунд такого відео витримати важко. На думку канадських програмістів, саме так оточуючих бачать аутисти. Незвичайні діти ростуть поряд з нами. Їх називають дітьми дощу. Для них не існує норм і правил. Їм не зрозуміло і не цікаво те, що роблять звичайні діти. У них свій, закритий від сторонніх світ. Але їм шалено потрібна допомога, підтримка і розуміння. Как страшно мир вокруг устроен, из проводов, домов и башен. Из одиночества он скроен, как странен мир и как он страшен. Один, еще один, но в сумме опять все та же единица. Темно и тесно, словно в трюме, и плотно сомкнут ресницы. Как странно мир вокруг устроен, как одинокие единицы. Обеспокоенно спокоен, я одинокой грею птицей. Вітаю! Сьогодні у програмі «Рецепт здоров'я» ми спробуємо зазирнути в закутки свідомості дітей дощу та зрозуміти, що потрібно дітям з діагнозом аутизм та що робити батькам, якщо їхнє маля аутист. А сьогодні мої помічники – це Ольга Мостова, доктор медичних наук, психоаналітик, обласний дитячий психіатр. А також Тетяна Бондаренко, головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я і курортів Вінницької обласної державної адміністрації. Отож, я вітаю вас і скажіть мені, будь ласка, одразу, звідки відомо, як світ бачить ось такі діти-аутисти? Ну, по-перше, я скажу декілька слів про аутизм, тому що таке особливе бачення світу взагалі існує не тільки аутистів. І воно дуже пов'язано з тим, що наша кора головного мозку, взагалі мозок в цілому, розвивається диспропорційно. І ці повідомлення, як дитина бачить світ, складаються з того, як могли вже більш дорослі люди з аутизмом, який був виявлений в дитинстві, або з аутизмом, який був виявлений в більш пізньому віці. Тому що по сьогоднішнім спостереженням світовим аутизм виявляється в будь-якому віці. Можна виявити аутизм вперше в віці до 80 років. А як його розпізнати? Які симптоми? Які тривожні сигнали подають діти батькам? Значить, суть спектру аутизму, з чого його виділили. І, до речі, можу сказати, в минулому році на конгресі в Берліні один з авторів цієї класифікації, Крістофер Жильбер, Швеції, сказав, що розповів, що є світова група, яка хоче перейменувати трошки, тому що до цього спектру відносяться різні розлади, які об'єднані однією проблемою. Це проблема порушення формування ситуативної поведінки. Тобто наша задача не в тому, щоб просто уловити якийсь нестандартний спосіб сприймати світ, а на тому рівні, коли це соціально не дає дитині розвиватися і таким чином передбачає комплекс заходів, які можуть цьому допомогти. Тобто основна точка, що таке ситуативна поведінка, це те, що мозок, який копіює поведінку дорослих за рахунок дзеркальних нейронів, дитячий мозок, який копіює і цю поведінку внаслідок того, що вона робиться все більш зрозуміла для нього, тому що дорослі пояснюють, і він стає таким, що він говорить і розуміє звернену мову. У дітей спектру аутизму ця система працює таким чином, що вона не розвертає скопійоване в бік обдумування, а просто в копіювання. У них це можна просто побачити на електроенцефалограмах, наприклад, що у них думка йде не в мову і не в бажання це якось виразити для когось, а йде в рухи
І ці діти дуже тілесно багато чого виражають замість своєї мови. Тобто така особливість їх розвитку, яка приводить до того, що ці діти не накопичують повсякденний досвід ситуативної поведінки, тобто яким чином розуміти нові ситуації, і яке місце дитини в цій ситуації, яке все більше і більше стає схожим на поведінку дорослого. І приблизно до трьох років, до віку трьох років, діти вже знайомі з основними стандартними ситуаціями, і тому вони, приходячи в нове місце, приблизно знають, як треба себе поводити, або питають у мами. Я дуже хочу почути, діти які з аутизмом. Симптоми і ознаки поведінки, що з малям щось не так, да. Батькам, ваші рекомендації. Перше, це порушення ситуації. Я це говорю дуже серйозно, тому що порушення, формування дитячої соціальної зрілості стоїть на першому місці. Тому що коли у нас батьки дуже багато знають того, що діти неправильно дивляться в очі, що вони неправильно створюють комунікацію з іншими дітьми. Но всі практично батьки з дітьми, які приходять до нас, говорять, моя дитина дивиться в очі ніби правильно. Моя дитина з дітьми контактує. Тому я наголошую на тому, що батьки повинні звертати свою увагу на то, чи дитина накопичує досвід соціальної поведінки, що дуже сильно відображається в розвитку мови. Тому що діти з аутизмом не починають більшості своїх говорити мовою, яка пов'язана з думками і з потребою, щоб інша людина тебе зрозуміла. Ця мова у нас знаходиться в лівій півкулі, і ми нею говоримо для того, щоб нас зрозуміли зараз. У нас є права півкуля, яка говорить емоційною мовою. І діти з аутизмом говорять мову, яку вони ніби самі створюють. Тобто це створює такий комплекс. Дитина в комунікації щось робить своє, і це виливається в поведінці в тому, що вона не йде за дорослим, не підчиняється, як правило, йому, робить те, що хоче вона. Коли вона взаємодіє з іншими людьми, вона взаємодіє таким чином, щоб або ця людина щось зробила для неї, при цьому вона користується не мовою, а першою сигнальною системою, якимись жестами, мімікою, звуками. І ця дитина з живими і неживими, з неживими предметами, там, з людьми, спілкується однаково. Вона може дуже близько підходити до людини, дивитись в очі, просто тому, що око ближче. Я перепрошую, ви говорите, що діагностувати аутизм може в будь-якому віці, але ж мені здається, що в самому ранньому, в першому році, неможливо, оскільки до року я зараз скажу. Да, це одразу так я скажу зараз про це. То давайте ми почнемо з новонароджених, адже все. Ну, як батькам зрозуміти? Я зараз говорю про те, що у нас зараз тільки в світі, я була в неділю на семінарі, який проводила група, яка в світі виробляє діагностичні параметри. В світі зараз тільки підбираються до того, щоб дати чіткі критерії, хоча вони ніби описані, але вони не працюють, тому що вони описані так, щоб їх неможливо зрозуміти навіть лікарям. То зараз світова група тільки працює над тим, щоб дати лікарям точні параметри, коли це аутизм. Тобто ми то знаємо ніби, що дитина дивиться на дорослого нереферентним поглядом. Ну, більшість дітей, які звертаються за аутизмом, вони до року мають до півтора, описують батьки, нормальний розвиток. Як лікар-педіатр, коли педіатри або сімейні лікарі спершу стикаються з дітьми, яким потім виставляють діагноз аутизм, то частіше за все, іноді навіть лікарі-неврологи або сімейні лікарі, або педіатри не мають пояснення оцим змінам в поведінці, які батьки відмічають. І в нас були непоодинокі випадки, коли діти в перші роки життя, от дійсно рік, перший, два, є діти, які в три роки, проявляли вже якісь зміни в поведінці. А до цього є діти, які були абсолютно здорові, в якому плані вони поводили себе і розвивались так, як однолітки. Побачили, що вже щось не так. Куди можна звертатися? Я ще скажу одну деталь. Дивіться, ви повинні знати, що аутизм, почнемо з того, може проявитися в будь-якому віці. І найчастіше симптоми аутизму з'являються не від нуля.
Не в перший місяць. Тобто це не може не обов'язково при народженні, да? Це може не бути обов'язково. Хоча збій генної системи може бути і може бути набуте захворювання. При тому це так? може бути вроджена вада, яка проявляється не пер... це вада, яка може бути вроджена і яка може бути набута. Вроджена. Вона проявляється теж не одразу. У частини дітей невеликої, вона проявляється в перші місяці, і цих дітей менше, ніж тих, у яких вона проявляється. Тоді, коли тих дітей, у яких проявляється в перші місяці, вони не контактні з батьками, батьки швидше заб'ють тривогу, ніж у тих дітей, які до року, до півтора, цих дітей набагато більше, у яких йшов нормальний розвиток і з'явилася звичайна мова, і потім почався регрес. Оці батьки в найгіршому положенні. Тобто вони, по-перше, чекають, що все повернеться. По-друге, вони звертаються не до психіатрів, вони звертаються до неврологів. А неврологи дивляться з точки зору, як працюють рефлекси, да, як працює взагалі статика, координація. Тобто вони не слідкують за тим, як психічно розвивається дитина. То до яких психіатрів треба? До психіатрів, так? Тільки до психіатрів, тому що перше, що батьки не розуміють, не знають, і що я хочу, щоб прозвучало в нашій передачі, це батьки повинні орієнтуватися на те, що у дитини не формується поведінка відповідна віку. Що дитина весь час залишається більше як маленька, ніж діти її віку. Це такий дуже тонкий критерій, але він більш точний, ніж просто, що дитина там бігає по кругу, по колу, що в неї є стереотипії, чи що вона не дивиться в очі, і діти, які можуть просто бути замкнутими. Чи мати свої страхи відносно інших дітей, вразливі, тривожні. Вони теж можуть не дивитися в очі іншим дітям. Вони можуть теж не хотіти гратися з дітьми. Це не дуже, ну це не сама важлива ознака. Сама важлива ознака – це ознаки порушення розвитку соціального у дитини. Що вона не стає подібна дорослому. Не копіює дорослу поведінку. Я зрозуміла, так. Тобто, якщо дозволите ще додати, що іноді батьки звертають увагу на те, що дійсно підтверджую слова Ольги Петрівни, що дитина вміла їсти, пити з чашечки, вже навики гігієнічних якихось битових, да, битових таких звичок. Крім того, є діти, які вміли гарно говорити, читати віршики, вчити на пам'ять віршики, декламувати. Тобто вони були контактні, вони були комунікабельні, вони грали з дітьми, з однолітками, вони поводили себе абсолютно адекватно і здорово, але дійсно в починається певний вік, або щось сталося, іноді навіть батьки не можуть спригадати, що саме сталося. Це не обов'язково, що буде якісь... Це причина, яка провокує? Ні, частіше не спровокована. Просто спонтанно? Не пов'язана. Аутизм – це дуже різноманітна патологія. Тобто є частина дітей, у яких чітко батьки можуть назвати біологічні і психологічні стреси. І завдання лікаря теж оцінити, або батьків, наскільки це дійсно незвичайні стреси. Тому що ми всі живемо на тому, що ми долаємо певні стреси. Стрес народження, стрес того, що в тебе може з'явитися братик чи сестричка, стрес того, що ти дорослішаєш і мусиш переходити там з садочка в школу. Тобто ми живемо на постійних стресах. Вважається, що це нормальні стреси, які необхідні для того, щоб психіка переходила на інший рівень. А тут стреси мають бути надмірні. Тому що є частина аутизму, яка з'являється вторинно, хоча теж має генетичну основу, підрозположеність, схильність, але вона виникає внаслідок занадто сильних стресів або занадто слабкої здатності дитини переживати, можливо, і звичайні стреси. Грає роль ланцюжок стресів, біологічні і психологічні. Грає роль стреси, перенесені мамою внутрі, під час виношення дитини. На сьогоднішній день цей напрямок називається епігенетика. Що впливає на генні мутації, наслідок чого знижує здатність дитини до соціальної адаптації. Тому що аутизм – це розлад здатності до соціальної адаптації. То навіть ускладнення під час вагітності також може сприяти? Дивіться, да, що грає роль? Що на сьогоднішній день доведено? Доведено, по-перше, що є генетичні мутації.
Мутації є корисні, це не корисні мутації. І поки що є таке останнє дослідження, яке показало, що проводили генетичне, що наприклад, грає роль невеличкі такі особливості нервової системи у мами і у батька. Наприклад, вразливість чи тривожність у мами підвищена і замкненість папи. І ми дуже часто зустрічаємо такі композиції. Або навпаки, замкненість мами і непереносимість звичайних реальних подій у папи, що теж робить його, наприклад, схильним до того, що він займається якимось родом діяльності. Наприклад, він комп'ютерщик, він сидить, і він у нас даже от недавно була сім'я, які сказали, що батько так і сказав, я аутист. Хоча він не аутистичний, він сказав, я хочу бути аутистом, я відчуваю, що мені це ближче, і я буду сидіти за комп'ютером. Тобто такі невеличкі схильності. Я перепрошую, в нас просто часу дуже мало. Давайте ще скажу одну деталь. Під час вагітності грають роль стреси, особливо стреси, пов'язані з втратою або з сильною попередньою втратою. Наприклад, як у нас зараз була сім'я, у якої у дитини першої була діагностована онкологія. І мама, ця онкологія завжди є, і ця мама вже є пошкодженою. В неї вже є генна мутація, яка виникла від її сильного стресу. І ще є одна деталь, що частина аутизму ми виявляємо як стандарт при переході з початкової школи в середню у дітей з синдромом Аспергера, коли вони стають незахищеними і починає видно бути їх соціальне відставання, вони наївні. Це легка форма аутизму, так? Так, це від аутизму, синдром Аспергера називається. Коли видно, що вони все більше і більше відстають, в тому, що вони залишаються більш наївними дітьми, стають такими білими воронами, і по світовим даним такі діти більше всього стають жертвами насильництва в школі. Вони викликають на себе агресію, і з ними теж ми маємо проблему, як їх підтримати в школі. Тому що для супроводу аутизму для дітей повинні бути супервайзери, які їх супроводжують. Щоб поки давайте розглянемо ситуацію, коли вже в сім'ї є дитина аутиста. З будь-яких причин сталося це. Чи це коригується, ця поведінка, чи лікується, іде у Вінниці, куди звертатися батькам, і взагалі лікується ця недуга чи ні? Це все вже вирок на все життя. Якщо дозволите, я почну з останнього, це які ми маємо можливості допомогти такій родині. Перше, дійсно, те, що сказала Ольга Петрівна, такій родині треба звертатись до психіатра. Не боятися дитячих психіатрів, тому що це ті спеціалісти, які можуть підсказати, як треба поводити себе, і куди, який шлях подальшого життя і спілкування з медичними працівниками цієї родини. На жаль, в нас в країні не було розвинуто центрів для роботи з такими дітьми, тому що ні в коїй мірі не потрібно піднімати питання перебування таких дітей вне родини, поза родиною, перебування їх в інтернатних закладах ні в коїй мірі, тому що така дитина повинна бути вдома. Будь-яке вилучення з родини і поміщення такої дитини в інтернатний заклад буде лише погіршувати її стан. Тому зараз ми працюємо над тим, щоб створювати і розвивати центри реабілітації, центри медико-соціальної реабілітації для таких дітей, саме в яких, якщо при потребі дитина повинна там перебувати, вона повинна перебувати певний час тільки з мамою. І спілкування з медичним працівником, і навчання йде і дитини, і мами. Центр, так? Він вже є. Ми вже це перші кроки зробили. В нас є центр реабілітації дітей з порушеннями центральної нервової системи і порушеннями психіки на базі Вінницького обласного спеціалізованого будинку дитини. В цьому центрі ми створили відділення спільного перебування матері і дитини. І саме по допомозі дітям з спектром аутизму ми вже 2 роки проводимо навчання і досить активну роботу з медичним персоналом, тому що
медичний персонал повинен пройти певне відповідне навчання, вміти поводитись з такою родиною, вміти допомогти такій родині для того, щоб дати користь. Ольга Петрівна, як обласний дитячий психіатр, проводить регулярні навчання з медичним персоналом. І більш того, в нас вже є перші кроки, вже звертались родини, які мають таких дітей, вони вже звертались в цей центр за допомогою. Тепер я скажу, значить, дивіться. Перше, що треба знати всім батькам, при найменшій підозрі на аутизм, при найменшій, не чекати того, чи буде це, чи не буде. Тому що ми зараз йдемо по такому шляху, тобто ми зараз розвиваємо те, що має у нас бути з часом, так як на Заході. Тому що це, ну, насправді, ми чекаємо дуже великої підтримки державної, тому що це контрольована Євросоюзом патологія, яка повинна бути так же точно виплакана, скажімо так, ці діти, щоб вони не попали під рамку розумово відсталих, щоб вони, якби, змогли проявити вночасно дуже з високим інтелектом, щоб ця соціальна проблема не заважала їм проявити себе. Тому я хочу сказати для всіх батьків, що вони мають знати, до кого вони вже зараз би не звернулися. Ми зараз всі сили, які то задіяні, об'єднуємо. Тому що зараз, коли я дивлюся цих дітей, вони, коли вони проходять процедуру офіційного затвердження діагнозу, це у нас на базі 16-го відділення лікарні імені Ющенка. І частина дітей, які туди доходять, тому що частина батьків не хоче, щоб цей діагноз стояв у дитини. Я зразу скажу, діагноз справжнього аутизму ніколи не знімається. Це пошкодження, яке має бути максимально точно діагностовано, тому що цей діагноз передбачає, що весь час людині повинна надаватися певна соціальна підтримка. Тобто поліпшити стан можливо, але позбутися тепер неможливо, поліпшити так? стан, відносно поліпшення стану. Чим раніше з дитиною займаються, на сьогоднішній день найбільш ефективною вважається програма ABA, по якій я дуже радію в тому, що хоча б в приватному центрі, в якому я теж консультую, для того, щоб у батьків теж була більша доступність. Вони не всі хочуть йти в психіатричну лікарню, як правило, хоча більшість вже не боїться. І у нас є такі спеціалісти, тому що програма ABA довела свою ефективність. Но у нас є проблема в тому, що поки що держава не виділяє кошти на те, щоб навчити спеціалістів для державних закладів. В тому у нас зараз є проблема в дооформленні цього центру по аутизму, тому що я дуже декілька років вела переговори з нашими державними всякими рівнями про те, щоб нам необхідний такий центр створювати. Цей центр уже працює. Він уже заявлений, ми його вже провели по наказам. Він уже почав працювати, крім співфахівців по цій програмі. Тобто ми зараз комбінуємо те, що частину, ми просимо просто цих людей, що працюють приватно, дати, що вони можуть, максимально, як можуть батьки. І плюс та допомога, яка є там. І я вже, завтра якраз у нас зустріч з колективом, тому що ми багато працюємо з працівниками, і таким чином формуємо ту групу, яка зможе повноцінно працювати з цими дітьми. Ви торкнулися теми IBA-терапія. Що це за метод, скажіть? Це метод поведінковий. Я скажу так коротко, щоб не займати час. Його придумали американці. Вони навчають наших спеціалістів. Навчання дуже серйозне. Може, більш конкретно, що це за навчання? Заключається навчання таке, що наш спеціаліст, психолог, наприклад, поїхав 2 тижні. Він знаходиться на тому, що їм начитують теорію, яку вони мають дуже точно знати. І вони вивчають, як це виглядає на поведінці дітей, який найменший рух дитини про що свідчить. І яким чином його трансформувати в те, щоб він був не зайвий, а в те, щоб він був переведений в мислення і в слова. І тому на кожну дитину після спостереження пишеться програма, яка є тимчасовою, яку, наприклад, виконали по тому, що треба робити з цією дією, з цією дією, з цією дією. Психолог це робить сам. Плюс він навчає батьків, вони частково роблять. Проблема в тому, що нам треба буде всі, хто займається, буде підтримувати цю програму спеціалістів, це треба робити 5-6 годин на день. Наші українські спеціалісти, вони навчені цій терапії? Ну от у нас конкретно, я конкретно поставила мету, що раз держава не вчить, у нас вже другий спеціаліст, який працює безпосередньо зі мною, то вміє робити, то тому навчений. Тому що одну вже
почали наших спеціалістів розтаскують в різні країни, тому що в усіх країнах є недостаток того, що може дати держава, і що люди, які живуть на периферії, мають трошечки додати вдома. Не просто їх запрошують пожити у них і працювати з дітьми по програмі. В цьому у нас небезпека. В місті у нас ще є такі спеціалісти. Я зараз займаюся тим, щоб всіх об'єднати, щоб ми могли дати пропозиції батькам, що той вміє то, хтось може буде ходити в центр, хтось може щось отримати у наших спеціалістів. Є світова група, яка займається розробкою допомоги дітям з аутизмом, має точку зору, що ще ефективніше діє аналітична робота з дітьми. Ну, її не можна так підготовити так швидко спеціаліста, як по програмі EBA. Спеціаліст по програмі EBA готується за 2 роки. По аналітичній допомозі, ну я можу сказати як аналітик, так, не менше 5 років. І це більш точна, більш дорога виходить в результаті роботи. За кордоном є курси для батьків, є посібники для батьків, у яких у сім'ї росте. Що в Україні ситуація з цим? У нас є таке, що той спеціаліст, то по тій же програмі EBA, по-перше, робить інформацію для батьків. Но є таке ще, так як ми, ну я за кордоном була в багатьох центрах, що є? Є дитячі заклади, які мають справжню інклюзію. Тобто вони можуть взяти дитину з аутизмом, можуть взяти 2-3 таких дитини, деколи з супервайзерами, і вони батькам цих дітей раз на тиждень, раз на 2 тижні проводять лекції, як і з ними зустрічі з психологами. Оце нам теж треба зараз нарощувати. Я хочу сказати, що, на жаль, інклюзія поки що в нас не є повністю впровадженою в закладах освіти. Це розпочалось, зроблені перші кроки, однак, на жаль, дітям з аутизмом поки що неможливо дати повноцінну інклюзивну освіту в наших закладах. Звичайні школи, звичайні садочки, що не підходять. За що ми боремося? Я вчу батьків так. Я кажу, що ваша дитина повинна бути з дитинства оточена дітьми звичайними. Тому що дитина з аутизмом не може сама бути ініціатором стосунків. Ви маєте знайти дітей, які будуть дружити з вашою дитиною, дружити з їх мамами. І наступним це треба вести переговори в дитячому садочку, щоб дитина ходила в звичайну групу. При тому ми стараємося, щоб дитина не зможе ходити, якщо вона не займається по психологічній програмі. Вона повинна все-таки штучно набути навиків соціальної поведінки. І якщо дитина займається по цій програмі, вона дуже міняється, діти починають зупинятися, вони починають вміти краще собою керувати, вони починають говорити. І такі діти у нас дуже люди, чутливі до того. Да, нам треба зробити спільну програму, що ми ходимо по школам, з учителями проводимо освітню роботу, щоб вони були готові, і тоді вони можуть дітей в класі їм пояснювати, готувати. І вважається, що ця толерантність, яка, в принципі, до людей в цивілізованому світі, дуже сильно йде через інклюзивну освіту. Да. Я хочу додати, ми вже говорили на попередніх передачах, що все, що діти роблять і вміють, вони навчаються від дорослих. І в першу чергу в родині. І дійсно, от жорстокість дитяча, частіше за все діти повторюють безсвідомо, підсвідомо те, що роблять або говорять дорослі. Іноді дорослі не звертають на увагу на те, що вони говорять і що діти, які поруч є, чують. Дорослі говорять, а діти проявляються в певних руках, да, і більш відкрито. Навіть я хочу сказати, в цивілізованих суспільствах, при інклюзивних всяких цих уже освітах для учителів, з учителями дуже багато працюють. От з учителями багато працюють. Все одно діти з аутизмом ходять в школу з супервайзерами. Все одно є супервайзери, тобто спеціальні люди. Зазвичай батьки їх хвилюють 2 запитання. Чи зможе дитина з аутизмом жити потім самостійно і створювати родини? Знаєте, я нещодавно прочитала таку інформацію, що в Ізраїлі дорослі з аутизмом або молоді люди з аутизмом залучаються до роботи в технологічних установах, які пов'язані з комп'ютерними новітніми технологіями, і вони вважаються найкращими фахівцями з комп'ютерних технологій. Да. Тому можна соціалізувати дитину з аутизмом, що вона потім знайде свій шлях в соціумі. Да, дивіться, у дитини пошкоджена соціальна поведінка. Інтелект супер може бути, абсолютно геніальний. Я часто просто кажу батькам відверто, ваша дитина геніальна, але треба тільки попрацювати з соціальною поведінкою. Бачу це. Це геніальність її видно.
І значить, як це, які цифри світові? Значить, по світовим даним, навіть в цивілізованих країнах, в 28 років в середньому ці діти, ці люди залишаються ізольованими. Тому ми так боремося за те, щоб з дитинства було коло, яке ніколи цю дитину не залишить. Друга цифра – це приблизно тільки 5% на сьогоднішній день поки що створюють шлюби. Не дуже високо. Тому оця програма, яка в Ізраїлі копіюється, це американська програма, взяти на себе весь соціальний груз від цих людей. І це фірми хай-тек, вони розкусили, що вони беруть цю людину. Ця людина працює день і ніч. Не просять ні підвищення зарплати, ні скорочення робочого дня. Но вони дають всі соціальні умови. Хороше житло, все, що вона заробила. Насправді, ну вони роблять це за неї. І вони отримали дуже хороші результати. І в Америці, я була там по програмі роботи з людьми з особливими потребами, повторюється історія, яка, як у них на упаковках в суперах стоять люди з синдромом Дауна. І багато американців думають, що це така нація, яка захопила цей ринок. Сподіваюся, що ваша програма, наша сьогоднішня, може ще наступні, створять свій ефект до того, що школи будуть більше цікавитися тим, щоб запросити моя лекція, моя освіта нічого не коштує. Тобто я прийду і розкажу учителям, і вони будуть знати, тому що учителям треба знати, з чим вони мають справу, як з тим управлятися. Ми зробимо програми для батьків. Я працюю по ЦПМСД. Тобто, ну насправді треба дуже багато людям розказати. Люди готові, люди хочуть. Ну, мало ще знають. Давайте ми підсумуємо, про що говорили, що треба знати батькам і як батькам працювати в родині. Тільки коротко. Поки будуть центри, поки буде те, всі ці перспективи, про які ми говорили, що їм зараз робити? Зараз нагальна проблема. В сім'ї є така дитина. Що робити? Перше, треба звернутися до дитячого психіатра, щоб отримати підтвердження діагнозу або спростування діагнозу. Друге, треба розуміти, що ця дитина потребує лише сімейного кола, сімейного оточення. Третє, не боятися залучати свою дитину в спілкування з однолітками, з іншими дітьми, не боятися відвести при певних умовах в дитячий садочок або в школу. Тепер я скажу так теж, доповню трошки вас. Значить, якщо при перших найменших ознаках батькам треба шукати спеціаліста по програмі ABA. Я одразу скажу, що ми практикуємо таке, що ви можете прийти, батьки можуть прийти з сімейним лікарем на нашу консультацію, вони можуть прийти з психологом, з яким вони вже радяться, з логопедом, з вихователем з садочка. Ми практикуємо такі спільні обговорення, щоб батькам не було страшно, хай вони прийдуть з любою людиною, для того, щоб їм це сказали. Ну, я хочу сказати батькам з першої секунди, якщо вони з'явилися на менша підозра на аутизм, ті діти, яких витягли, з того, що є частина дітей, яких можна діагностувати через деякий час. Тобто, коли у мами була депресія післяпологова і так далі, вони дуже схожі на аутизм. І у тих, у кого спочатку запідозрювали і одразу почали працювати, є діти, у яких прийшов аутизм. Це не аутизм прийшов, а прийшов оцей вторинний аутизм, який був але на генетичній основі. Не займатися, і у нас є вилікувані діти. У нас є діти, які просто були фантастично порушені і стали здоровими там, де немає аутизму, але є подібні до аутизму. Тобто на цій позитивній ноті давайте ми завершимо бесіду. Тож, батьки, шановні, не відчаюйтесь. В світовій практиці є багато випадків, коли люди з аутизмом досягали великих результатів, вони закінчували вищі навчальні заклади. До речі, треба згадати Білл Гейтс, Ейнштейн, Ван Гог, ці генії, вони також були з ознаками аутизму. На все добре, побачимось у вівторок.